А у Курську Росія обстріляла власні будинки ракетами з РК «Панцер-С-1». Наслідок чого? Пошкоджено під'їзд 5-поверхової житлової будівлі. Ось у росіянських соцмережах шириться інформація, що це невідомий предмет після роботи ПВО. Інші вважають, що Курськ був обстріляний невідомим типом ракет, однак на фото наслідків нічної атаки чітко видно двигун до боєголовки російського ЗРК «Панцер-С-1». Саме він перебуває на озброєнні Збройних сил Російської Федерації.